Впродовж 23 по 26 серпня в місті Берегово Закарпатської області проходив тренінг для виноробів «Географічне зазначення вина срібної землі. Методологічний, технологічний і юридичний аспекти». У ньому взяли участь близько 30 малих виноробів Закарпатської області. Мета цього заходу – підняти освітній, професійний рівень наших виноградарів-виноробів для покращення якості вина, для покращення якості продукції, міцного алкоголю. І такі заходи, скажімо, зараз необхідні не тільки в Закарпатській області, але по всій Україні, так як виноробні регіони розширяються, і в кожній області вже є виноробні підприємства. Такі заходи сприяють соціальній активності виноробів та допомагають покращувати якість їхньої продукції, адже тут виноградарі обмінюються досвідом. У винороба є один єдиний шанс на помилку. Це шанс, це коштує один рік. Він зробив вино, якщо він зробив його не так, як треба, то це проблема. І він цю проблему може ще декілька багато років допускати. Ці заходи дозволяють обмінюватися досвідом, обмінюватися інформацією. І я впевнений в тому, що після проведення такого плану заходів буде піднятий і професійний, і якісний рівень наших вин. Зокрема, загальною метою проєкту є сприяння більш сталому та конкурентоспроможному сільськогосподарському сектору в Україні. Протягом року ми будемо такими шматочками, клаптиками, потихесеньку, тобто, щоб не опанувати багато інформації одразу, а ця інформація повинна бути корисною саме тоді, коли вона необхідна. Наша така спільна мета – подарувати Україні, перш за все, те відчуття теруару, тобто відчуття Закарпаття, закарпатського сонця, закарпатської землі, закарпатських гор, тому що все це впливає безпосередньо на якість вина. Впродовж 4 днів тренери порушили актуальні теми, розуміння яких сприятиме ефективнішій роботі виноградарів та глибшому розумінню сучасних технологічних аспектів виробництва вина. Ми говорили про новели українського законодавства, що треба знати виноробам для того, щоб робити вино. Ми говорили про сучасні технології виробництва вина, як робити якісне вино. І ми говорили, яким чином зробити з цього продукт, що буде просувати Закарпаття. Перші 2 дні тренінгу були присвячені виробничим технологіям. Другий блок тренінгу охопив законодавчі та юридичні боки роботи виноробів. Завдяки навчанню виноградарі відкрили для себе чимало нових знань, які тепер зможуть використовувати в своїй роботі. Експерти приходять і надають нам базові знання, надають нам інструменти і сучасні нові технології. Це один момент. Інший момент. У нас в державі, особливо в нашому краї, втрачена культура споживання вина. Нам треба її відновити. Її треба відновлювати крок за кроком. Це не питання одного дня, не одного тижня. І то, що ми намагаємося зареєструвати географічне зазначення, це один із кроків. Тобто ми хочемо відновити культуру, ми хочемо відновити саме сприйняття. Для закарпатських виноробів всі ці теми є актуальними в контексті роботи над реєстрацією географічного зазначення вина срібної землі. Спільно з фахівцями вони обговорили план роботи для реєстрації цього географічного значення та перспективи винного астрономічного туризму Закарпатській області. Винний туризм – це як один із видів туризму, який може зараз нам допомогти у розвитку туризму, відновлення його. І в той же час це як один із тих видів туристів, який може відновити сили, передати нові емоції нашому населенню України для відновлення сил і здоров'я. Це перший модуль системного навчання в рамках проєкту. Загалом програма передбачає не менше 10 модульних навчань, починаючи від збору і переробки білих сортів винограду і закінчуючи розливом у пляшки.